нас, виходить, 2 КП, ну, ми по всім роботам, ми об'єднуємося і кудись коли виїжджаємо на всі. Тому що до цього був маленький газончик, а тут я думаю, що все село ми можемо викачати. Отримали цей невеличкий повріки, його повністю беруть під столби, сучкоріз, цікавши, тобто буде теж в Високопілі є такий букет, і тепер буде ще тут. І отримали ще одну нову машину. Тут синхронні дітей можна буде перевозити, якщо кудись їхати. Так, і ще один ряд. Так, ну що різ. Там такий ніж, ми вже пробували, ну, траву можна писати, вільне можна рубати. Прикольно. Мур, то взагалі все мало. А ото? Це щітка. Щітка, чистити можна.